Діти початкових класів житомирських загальноосвітніх шкіл прийшли до театру «Ляльок» на відкриття театрального сезону. Я сюди не часто ходжу. Я ходжу в інші театри з батьками. Я не хочу. Мені подобається казка «Колобок». Ну, мультики краще. Мені мультики більше подобаються. Я знаю сказки «Золушка», ще там кілька. І я з батьками хожу не в цій, а в другій. А з Сашко, а з класом хожу в цій. Актриса Руслана Новикова каже, що разом з колегами заздалегідь готувалися до театрального сезону. Цього року його відкривають виставою «Маленька фея», яка навчає дітей не боятися помилок, а вміти їх виправити. Три, чотири, вища сили! Запам'ятали? Так! Ну, а тепер спробуємо всі разом! Ніколи живе спілкування з актором, з лялькою, ніколи не вийде з моди, ніколи не перестане бути актуальним, бо це живе мистецтво, це миттєвість, яку не можна порівняти ні з якими гаджетами, ні з телебаченням, ні з кіно. Репертуар, який би зацікавив дітей, підібрати непросто, додає директор театру Сергій Мисечко. Тому намагаються обирати класику та не бояться експериментувати. Не хочеться повторюватись, хочеться кожного разу здивувати і хочеться кожного разу, щоб глядач, який прийде до театру «Ляльок», отримав найбільше естетичного задоволення. І з кожним роком хочеться чимось новим вразити. Хоча це інколи складно, не дивлячись на те, що є багато інших розваг на сьогоднішній день, все одно театр «Ляльок» залишається одним із флагманів саме культурного відпочинку. Щонеділі протягом найближчих тижнів у Житомирському академічному обласному театрі відбуватиметься показ нових прем'єрних вистав. Юлія Свінціцька, Ігор Грач. Новини Житомирщини.